26 жовтня не лише вибори, а для декого ще й професійне свято. Традиційно в останню неділю другого осіннього місяця в Україні відзначають День автомобіліста та дорожника. Працівників автомобільного транспорту і дорожнього господарства вшанували і в Тернополі. В міській раді переконані, від роботи цих людей напряму залежить повсякденне життя мешканців, адже їх праця відповідальна та потрібна. Для одних дорога – це відпочинок або рух на роботу, а для водія або для дорожника – це щоденна відповідальна кропітка робота. Багато тернополян користуються транспортом, але всі чудово розуміють, що для того, щоб транспорт виїхав на маршрут, має бути злагоджена робота багатьох служб. Всім тим, хто причетні до ремонту, утримання доріг, автомобілів, транспорту, громадського транспорту, всім вам міцного здоров'я, благополуччя, натхнення, добрих заробітків, доброї роботи, миру нам всім, спокою, ну і великих божих ласк. Напередодні свята кращих транспортників та працівників дорожніх служб Тернополя нагородили подарунками, грамотами та грошовими преміями.